Влітку під час обстрілу села російськими військами неповнолітні 12, 14 та 16 років загинули від влучання снаряду на подвір'я будинку, де жили дівчата. Гралися діти біля свого будинку, і був обстріл населеного пункту нашого, і прилетіло з боку російських окупантів. Був у нас обстріл, і троє дітей загинули. Загиблі дівчата з багатодітної родини, розповіли у сільраді. Після деокупації села мати та сестри загиблих виїхали на тимчасово непідконтрольні Україні території. Ну, кажуть, що з ними весь час їх привозили на тих ПМПхах, танках, каталися. Так, дівчатки. Так сказати, хоча вони ж малі. На подвір'ї будинку, де жила родина, все потрощено уламками снарядів. Ну, це діти написали. Після того, як росіяни снарядами обстріляли село, самі ж окупанти і поховали трьох дітей на місцевому кладовищі. Слідчі разом із криміналістами та вибухотехніками обласного главку поліції провели ексгумацію. Було ексгумовано тіла неповнолітніх 12, 14 та 16 років. Під час проведення судово-медичної експертизи було встановлено, що смерть неповнолітніх настала внаслідок міновибухових травм, які вони отримали у червні під час обстрілу окупаційними військами території селища Новопетрівка Широківської громади Баштанського району. Поліцейські документують злочини, вчинені під час окупації території Миколаївщини. Інформація долучається до матеріалів провадження, яке здійснюється за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни», що карається позбавленням волі на строк від 10 до 15 років або довічним позбавленням волі. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина.